Україна – більше за життя. Під такою назвою сьогодні у музеї-заповіднику «Битва за Київ» відкрилася перша виставка про антитерористичну операцію. Основа експозиції – військово-патріотичні плакати і фотографії, а також речі з зони антитерористичної операції – гільзи, каски, бронежилети. На відкритті побували і бійці Національної гвардії, які повернулися зі Сходу. Вони розповіли першим відвідувачам виставки про війну на Донбасі, а також оцінили експозицію. Деякі плакати гвардійці вже бачили на передовій, а фотографії однієї з дівчат у формі вважають фартовою. Бійці кажуть, у зоні АТО найважливіше відчувати підтримку держави, рідних і близьких, і навіть незнайомих людей. Патріотичні плакати і фотографії, навіть дитячі малюнки справді допомагають, кажуть гвардійці. Найбільший страх у військовослужбовців – це бути кинутими, бути забутими. От, коли приходять якісь листівки, плакати, допомога, посилки в кінці кінців, навіть там кілограм конфет прийде, от, військовослужбовець пам'ятає, що про нього помнять, про нього дбають, про нього не забувають.